Понад 1000 українських туристів застрягли в аеропортах по всьому світу. Через дії туроператора та авіаперевізника подорожувальники змушені ночувати в залах очікування. Деталі з'ясовували наші журналісти. Ось ми сидимо на рецепції в Тунісі в готелі «Штайгенбергер». Нас виселили, нічого ніхто не говорить, не повідомляє про відльоти. Майже 1500 туристів минулого тижня не змогли вилетіти з Тунісу. Авіаперевізник призупинив виконання рейсів. Причина – туристична фірма заборгувала йому 1 мільйон доларів. Зрештою, після переговорів авіакомпанія погодилася вивозити туристів за власний рахунок. Більшість із них вже повернулися в Україну. Сьогодні кілька чартерів вирушать до Тунісу за іншими відпочивальниками. А це вже столичний аеропорт. Через відсутність літаків перевізнику доводиться відкладати і переносити рейси. Люди змушені добу чекати на виліт, сидячи на підлозі з дітьми, без їжі, води та будь-яких пояснень. Літак в Хургаду мав вилетіти в ніч проти 29 червня. Посадка почалася на добу пізніше. Однак лайнер виявився несправним. Людей на кілька годин залишили просто біля трапа на злітній смузі. Подняли воздух на полчаса, 40 минут примерно так. Сказали, что технически самолет неисправен, и он вынужден вернуться обратно в аэропорт Борисполь. Нас высадили, оставили на взлетной площадке, окружили машинами, военными, полицией. Никуда не пропускали. Дети были голодные, уставшие, так же, как и взрослые. Ніхто не предоставив ні воду, ні питання. Добряче понервувати довелося й клієнтам того ж туроператора, що летів до Шарм-ель-Шейха з Жулян. Туроператор Джой Нап, который изначально должен был вылететь 1 июля в полночь, потом был перенос на 18.00 на 30 июня. Туристы находились в аэропорту с 16.00 30 июня. Очень много детской семьи. Также иностранцы, группа порядка 10 человек, египтяне застряли, потому что они приобрели просто билеты на этот злосчастный рейс. Зв'язатися з туроператором намагалися й ми, але впродовж години в прес-службі так ніхто й не відповів. Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше або залиште голосове повідомлення після звукового сигналу. Заручниками цієї ситуації стали понад 1000 пасажирів у залах очікування летовищ України, Тунісу, Єгипту та Грузії. В авіакомпанії заявили, що не залишать їх поза увагою. Естественно, задержки продолжают идти, но всем пассажирам будет предложена гостиница, транспорт, еда. Ответственность у нас перед пассажирами нет. У нас есть ответственность перед заказчиком. Заказчик, не выполнив свои финансовые условия, естественно, не может иметь претензий к авиакомпании за невыполнение своих обязательств. А пассажиры действительно имеют прямое отношение к заказчику. То есть они покупали у них турпутевки, они покупали гостиницы, трансферы, поэтому ответственность это между пассажиром и заказчиком. Юристи ж нагадують, туроператор має право без пояснення причин змінити час і місце вильоту чартерного рейсу впродовж 24 годин від першої дати. У разі його скасування туристична компанія зобов'язана за бажанням клієнта повернути всю вартість путівки. Інакше необхідно писати заяву в поліцію і позиватися до суду. Даніил Снісар, новини телеканал «Інтер».